Підтримка в актуальному стані централізованого банку даних з проблем інвалідності, його наповнення, своєчасне внесення всіх змін з метою забезпечення укладання договорів та своєчасного фінансування в межах тих коштів, які будуть виділені на 2020 рік. Не можу не зупинитися на питанні проведення реабілітації дітей з інвалідністю в реабілітаційних центрах саме в рамках державної бюджетної програми. Вперше з 2019 року управління соціального захисту населення визначені розпорядниками коштів по державній програмі реабілітації дітей з інвалідністю, які мають діагноз дитячий церебральний параліч. До минулого року вказана програма реалізувалась через Міністерство охорони здоров'я. На 2019 рік обсяг фінансування з державного бюджету склав більше 3 мільйонів гривень, що дозволило направити до реабілітаційних центрів 175 дітей.